Теорії, чому ти накопичуєш жир, навіть коли ти на дієтах, навіть коли ти без них, навіть коли ти тренуєшся, навіть коли ти не тренуєшся. Ці теорії, вони будуть трішки мати паралелі з адекватністю, тому що наша адекватність може бути взагалі-то неадекватністю. Тому давайте зараз я трішки поясню, чому саме я хочу просунути ці саме три теорії, так? Чому я хочу, щоб ви це дізнались прямо зараз і викинули шаблони з вашої голови, тому що ті шаблони, які кожного дня вам вбивають голову, дієтологи, тренери, нутриціологи, які, можливо, знають або хочуть приховати до вас якусь інформацію, вони це вам будуть говорити, бо їм це вигідно, це легше продається. Давайте зараз зробимо один момент. Пообіцяйте собі, що ви сприймете цю інформацію, і в подальшому, якщо вам сподобається, ви зробите крок до дії, реалізації, щоб ті теорії зруйнувати. Добре? Давайте так. Я не буду говорити сьогодні про певні види гормонів, про роботу кишково-шлункового тракту. Не буду говорити вам про те, наскільки якісно чи неякісно потрібно звертати увагу на харчування чи тренування. Я вам буду говорити три теорії, які мають свою реальність, які є, в принципі, підтвердженими. Ліполіз або ліпогенез формують нас з вами. Ми можемо мати як катаболічний процес ліполізу, так і анаболічний процес ліпогенезу. Що це таке? Це накопичення в жировій клітини, складські приміщення, а саме для нашого організму це адіпоцити, де збирається жир. Це, в даному випадку, один з признаків того, що в нашому організмі або забагато якогось ресурсу, або замало якогось ресурсу. Давайте будемо чесні та відверті. Коли в нас забагато всього, працює симпатична або парасимпатична система, від того залежить, чи буде накопичувати жир, чи не буде. І першою теорією, яка, в принципі, є реальністю, це те, що ми з вами накопичуємо жир лише тоді, коли працюють певні наші системи. Не лише одна система, не лише ви просто їсте їжу і накопичуєте жир. Ні, це так не працює. У вас є певна послідовність дій, яка призводить до накопичення жиру. І ви стоїте завжди між ліполізом, жирозпаленням і ліпогенезом. Ліполіз, ліпогенез. Парасимпатична нервова система відбувається, коли ви контактуєте з ліпогенезом. Коли парасимпатика, все відпочинок, працює більше концентрація кишки, тобто ви працюєте, можна сказати, зсередини накопичуєте енергію, щоб коли включиться симпатична нервова система, ви почнете максимально її використовувати, цей ресурс, і входити в стан ліполізу. Тому забудьте про те, що якась певна їжа чи якась активність, ваш організм переходить в стани по ланцюжковій реакції. Щоб до цього себе призвести, потрібно добряче постаратися. Тепер я хочу обговорити другий пункт. Я пропущу саме в першому пункті деталізацію, тому що це відео має дати загальну картину, щоб ми трішки вийшли з того шаблону їжі, тренування, добавок, шлакогамна ось цього. Ми маємо з вами війти в режим адекватного сприйняття цього світу по дієтології. Скільки б ми не жили, ми завжди повинні вчитися з вами. Тому, можливо, це буде трішки інсайдом для вас. Важко буде сприйматись, але ви проб'єте це, окей? Домовились? Добре, давайте переходимо до другого. Активність потрібна лише в кардіоформаті. Це найкраще для нашого жирозпалення. Хто таке говорив? По якому сегменту ви це вимірюєте? Скажіть мені, будь ласка. Якщо бігуни, вони худі, це не означає, що це буде працювати для всіх. В якому режимі вони бігають? Скільки в них м'язевих волокон білих, червоних чи проміжних? Все дуже відносно, тому я на вашому місці зробив би лактатне закислення ваших м'язів. Коли ви доводите м'язо до печіння, ви приводите м'яз в анаеробний стиль тренування, де невигідно використовується глюкоза. А що таке невигідне використання глюкози? Коли створюється не 32 АТФ при наявності кисню, а лише 2 активні. Ось тоді ви невигідно використовуєте. Використовується безкиснева обробка глюкози. І тоді ви витягуєте енергію з того. І це круто, це бомба. Але мало хто про це говорить. І щоб це робити, потрібно зробити тренування з закисленням, потрібно робити тренування безпечні, з короткій амплітуді. Можливо, це буде статодинаміка, можливо, це буде динаміка, можливо, це буде взагалі сама статика. Ніхто не знає, де є ця правда, але ми зараз будемо з вами це пробивати. Ми будемо це пронизувати. Це як шампур. Тому теорію 2, я думаю, що ви побачили в ній адекватність і ви будете це активовувати прямо зараз. Домовилися? Добре. Рухаємось далі. Номер 3. Ми з вами маємо харчуватися як якісь там люди до нас. Ми маємо харчуватися як ті люди, які зараз нас оточують, вони гарно виглядають. Хто вам це сказав?
Є люди здорові, є люди хворі, є люди з певним відхиленням організмів, когось відхилення в кишці, в когось шлункові. Вмикають або вмикають певні ферменти, певні гормони, які не так функціонують. Кожна людина привела себе в цей момент, на цьому місці, в якому вона зараз знаходиться. І щоб з цього моменту вийти, нам потрібно дати імпульс. Але щоб дати імпульс, потрібно вимкнути неадекватність тих рекомендацій, що приходить блогер, він говорить, знаєш, я ось їм отак, дивись, як я їм, дивись, в мене є попа. Можливо, в неї є щитовидна недостатність, або гіперфункція щитовидної залози. Вона може їсти купу всякого лайна і не шкодити своєму організму певний проміжок часу. Але в подальшій грі ти з нею програєш. А для тебе в моменті це може бути дуже негативний сигнал. І це буде працювати проти тебе. Цьому ті три теорії я прошу, щоб ти вимкнув, йшов рівень адекватності та здобув це свідоме переосмислення. Якщо ти зараз подивишся це відео до кінця, якщо ти бачиш момент, коли ти перемикаєшся, коли ти вже готовий діяти, значить це відео принесло для тебе цінність. Допоможи комусь, хто поруч з тобою, рухатися разом з тобою. Буду тобі дуже вдячний, чемпіони. Дякую тобі за все. Дякую, що ти зі мною. З тобою був Ростислав Романів, тренер та дієтолог з євроліцензією. Па-па!